Автопортрети, природа та багато квітів. У Луцьку вперше організували виставку робіт художниці Лесі Каспрук. Жінка померла у 2015 році, так і не реалізувавши головну мрію – відкрити власну експозицію. Тож після її смерті цією справою зайнялись рідні. Організаторкою стала двоюрідна сестра, а колекцію робіт передала донька Анастасія, яка берегла всі мамині роботи. Ми хочемо для лучан відкрити, не лише для лучан, для наших українців відкрити це ім'я. Я знаю Лесю Пальну з дитинства. І чесно кажучи, я знала, що намалювала. Я її тягала оці, вибачте за слово, ці півоні або гладіолуси. Навіть один малюнок, одна акварелька називається «Гладіолуси Жені». Ось, і вона малює. Але я не думала, що настільки багато створено. Леся Каспрук була також художницею-постановником у театрі «Ляльок». Там за її участі організували 20 вистав. А ще у цей час жінка встигала працювати у художній школі. Онука мисткині розповідає, в дитинстві бабуся навчала її трохи малювати. Проте художнє мистецтво не було єдиним заняттям жінки. Бабуся не тільки була художницею, вона була і письменницею, складала дуже багато віршів і дуже любила читати. В неї книжок, напевно, не знаю, там мільйон просто було. Я завжди приходила, вона читала, навіть не знаю, як в неї це поміщалось в голові. І це зараз дуже велике свято для нас, і стільки гостей прийшло, і ми взагалі з мамою, скільки емоцій. На виставці зібрали чимало мистецтвознавців, друзів та колег-художниці. Стверджують, потрібно відкривати місту його несправедливо забутих митців. Тільки сьогодні на повну силу зазвучала волинянка, луцька художниця Леся Павлівна Каспрук. Зазвучала і графічним аркушем, і картиною, і поетичним рядком. І зазвучала вона завдяки ентузіазму і праці своєї кузини. Організаторка каже, що в перспективі цю виставку планують експонувати у різних локаціях Волині і навіть у Львові.